До виборів місцевих такий був спокій в країні, зокрема на Сході. Дехто навіть казав, що війна вже себе вичерпала, все тихо. Але не все так райдужно. Бойовики активізувалися. Дехто ситуацію вже називає ескалацією конфлікту. Що ми маємо на Сході, чому так і якою буде далі ситуація, ми говоримо сьогодні у програмі «Час діяти», телеканал НТА, я Оксана Гнатишин. І гість у нашій студії Володимир Скоростецький, який є офіцером регіонального медіа-центру Збройних сил України. Щойно повернувся на вихідних, буквально повернувся з зони антитерористичної операції, прес-офіцер одного з підрозділів там. Пане Володимир, розказуйте, чи все так, як виглядає на цифрах, тому що ми маємо, ну, цифри говорять не про найкращу ситуацію, про 25 мінімум обстрілів протягом дня, зокрема минулий день. Чи насправді все так і зовні виглядає, як на цифрах? Доброго дня, пані Оксано. Дякую за запрошення в студію. Дійсно, впродовж жовтня я виконував обов'язки пресофіцера одного з підрозділів в зоні антитерористичної операції. Міг щодня переконуватись в тому, що бойовики в жодному разі не збиралися дотримуватись якихось вимог щодо виконання мінських домовленостей. Тому, дійсно, як ви правильно відзначили на початку, до проведення місцевих виборів, а на Донбасі вони проходили у визначених районах та містах, Краматорськ, Слов'янськ, інші, все було начебто тихо. Потім, коли місцеві вибори відбулися в Україні, ситуація з кожним днем набувала все більшого загострення. Давайте ми покажемо глядачам інформацію станом на зараз, яку ми маємо ситуацію в зоні АТО, з штабу АТО безпосередньо, і повертаємось до нашої студії. Вже понад тиждень ситуація в зоні АТО зовсім не нагадує перемир'я. Українські військові все частіше фіксують обстріли зі сторони так званих республік. Бойовики почали активно використовувати та обстрілювати українські позиції зі зброї, яку давно вже повинні були відвести від лінії зіткнення. Активно стріляють на Донецькому та Маріупольському напрямках. А за останній тиждень від порушення режиму тиші Україна втратила кількох військових. Та чи не кожного дня від обстрілів зазнають поранення солдати. Через таку ситуацію керівництво країни навіть дозволило армії вогонь у відповідь. Та все частіше говорять про можливість повернення зброї на передову, яку, згідно мінських угод, відвели від лінії фронту. Луганський напрямок. Вчора було абсолютно тихо. На цій ділянці фронту бойовики не порушували режим припинення вогню. Донецький напрямок. Вчора було спокійно на Світлодарській дузі. Водночас на околицях Горлівки, зокрема у Зайцевому, Майорську та Новгородському, протягом минулої доби противник неодноразово відкривав вогонь у бік наших позицій, як у світлу, так і в темну пору доби. Окрім стрілецької зброї та гранатометів, було зафіксовано один епізод використання бойовиками міномету калібром 82 мм. Обстріл у Зайцевому з близької відстані тривав понад 2,5 години. На ділянці фронту між Горлівкою та Ясинуватою противник відкривав вогонь по наших позиціях у Троїцькому та Верхньоторецькому. Вогонь вівся з сусіднього селища Красний Партизан, який є опорним пунктом бойовиків, які діють у цьому районі. Разом з тим, найскладніша ситуація характеризується на західних околицях Донецька. І я розпочала з того, що до виборів все було спокійно, і ви це підтвердили. Чи ця ситуація якимось чином може бути пов'язана? Ну, війна – це продовження політики іншим способом, як казав свого часу Бісмарк. І одно без іншого бути і не може. І фактично спонсори тероризму донбаського, ну, а це Російська Федерація, певним чином намагаються вони випробовувати різні форми і методи впливу на Україну. В тому числі і поєднуючи таку активність своїх посіпак донбаських, бойовиків з, скажімо так, проведенням місцевих виборів, ну і активізацію тої агентури політичної, яка в них залишилася на території України. Якщо ми вже заговорили підтримку з боку Російської Федерації, наскільки зараз є ця підтримка бойовиків в плані матеріальному? Наскільки в нас є інформація? Так, дійсно, у нас штаб АТО має
практично щодня інформацію. Тобто і надалі йде масштабна підтримка, вона не зменшується? 400 кілометрів неконтрольованого кордону державного, українсько-російського. Через неї майже що вночі, тому що ну, вдень заводити такі конвої досить проблематично, а вночі вони, маскуючись темрявою, заводять і автомобільні конвої і доставляють зброю, боєприпаси та бойовики, підтримку живою силою іншим транспортом. Тобто і надалі не зменшується кількість. Дехто нас гріє там навіть з політиків про те, що вичерпує себе агресор, все менше і менше йде підтримка бойовиків. Ну, я би не став так райдужно, припустимо, ставитись до такої ситуації. Так, дійсно, певне зменшення активності було. І було тривалий час, що могло там дозволити робити певні оптимістичні прогнози. Ну, проте, як бачимо, що ні росіяни, ні терористи цих фейкових геополітичних утворень, вони не заспокоюються. Тобто йде лише певна зміна формату їхньої діяльності і по-іншому вони намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні. Що роблять наші військові у відповідь на обстріли з боку агресора? Ви чули, що буквально днями президент України своїм розпорядженням дозволив відкривати вогонь у відповідь, а якщо це буде необхідно, то й повернути на позиції важку техніку. Фактично, Збройні Сили України зараз готуються до зимового періоду, займаються бойовою підготовкою, але якщо для цього складеться ситуація, то на передню лінію повернуться і танки, і артилерія, і міномети. Тобто ми вже в готовності, так? Так, для того ми тренувалися, для цього була здійснювалася підготовка, обслуговування техніки, обслуговування для її експлуатації в зимовий період. Ми завжди кажемо про те, що такі перемир'я, спокій такий, дає нам можливість наростити сили. Чи зараз це відбулося, чи це таке, пішло на користь? Є таке прислів'я одного з американців, що мир – це час, коли всі перезаряджаються. От. Ну і, власне, от формат цього перезаряджання був зараз. Хто, на вашу думку, більше перезарядився, агресор чи ми? Ну, скажімо так, у української армії був час для того, щоб провести активні тренування. Ми бачили тренування морської піхоти, ми бачили тренування підрозділів високомобільних десантних військ. Зараз з понеділка буквально на Яворівському полігоні поблизу Львова розпочнеться серія активних українсько-американського канадських тренувань з залученням піхотних підрозділів. Розумію, це вже не перші тренування. Чи ми вже можемо на практиці застосовувати певні знання, отримані від канадських колег? Ну, до цього американці активно тренували підрозділи Національної гвардії. І судячи з їхніх дій в зоні АТО, що ці навички пішли на користь. Я думаю, що зараз от більш активно наші закордонні партнери будуть готувати нашу українську піхоту. Я думаю, що піхота в нас і так отримала практичний значний досвід. Власне, ми зараз його лише закріпимо і навчимось трошки якимось сучасним методикам більш. А треба віддати належне, що американські військові і канадські військові дуже хороші методисти. Вони дуже добре, у них хороший рівень саме от методичної підготовки і навчання військ. Це те, що зараз буде відбуватися, бо я вас перебила, на Яворівському полігоні, ще раз уточніть, в якому керунку будуть проходити навчання? Значить, це серія навчань, вона розрахована аж до 2017 року, тобто фахівці американської армії, фахівці канадської армії будуть здійснювати багатопрофільну підготовку фахівців підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Це і піхотинці, і офіцери інженерних підрозділів, медицина, логістика і багато інших. Повертаємося безпосередньо на схід. В якому зараз, наскільки морально хлопці не вичерпали ще себе, коли наступні ротації будуть відбуватися? Ну, стосовно ротації, поки що говорити зарано, то це і, в принципі, інформація з обмеженим доступом. А стосовно бойового духу, я думаю, що українці – народ міцний, і хлопці, які пробули вже
багато місяців в окопах, а вони і далі готові воювати, тому що є розуміння того, що не воюючи за свою землю, можна втратити все, можна втратити державу і, відповідно, втрата батьківщини по-інакшому неможливо, тільки треба стояти до кінця. Окрім прямої небезпеки, обстрілів, зградів та іншої техніки, існує така річ, як робота диверсійно-розвідувальних груп. Наскільки нам вдалося зробити певні поступки вперед з їх виявлення на нашій території, зокрема контрольований нашими військовими? Ну, велика лінія розмежування між тими геополітичними утвореннями, так званими ДНР, ЛНР та Україною, майже 500 кілометрів фронту. Звичайно, що ділянки є по-різному контрольовані, але найбільш такі небезпечні, то вони перебувають під неусипним контролем, і досить часто буває таке, що диверсійні групи противника не можуть зайти до нас або їх відловлюють в близьких тилах. Тобто цю ситуацію, можна сказати, контролюємо трішки? Вона контрольована, так. Гаразд, наскільки зараз можна говорити про певні тимчасове розмежування? Є, наскільки зараз ми можемо говорити про відвоювання наших територій? Чи про це зараз не йдеться? Я би хотів наголосити на тому, що сама неспокійна зона на даний момент – це район Донецького аеропорту. Незрозуміло, чому бойовики намагаються так активно діяти саме в цій зоні. Напевно, то, що фронт найближче підходить до їхньої метрополії, це до міста Донецька, Макіївка, Інакієво, найбільша концентрація військ. І от, як бачили, що недавно вони намагалися штурмом взяти Піски, це селище, яке фактично примикає до розташування аеропорту, яке вже є майже міста Донецька, у них нічого не вийшло. Наші хлопці були готові до відбиття атаки, відкинули противника назад, але мусимо констатувати, що ми повинні бути готові до таких активних провокацій з використанням зброї на всіх ділянках фронту. Маріуполь, зараз вже так трішки чутки шириться про те, що є небезпека вкотре, що Маріуполь не втримає оборону. Наскільки така інформація, варто її серйозно, на скільки відсотків сприймати? Цю інформацію можна трактувати по-різному. Власне, з військової точки зору маріупольська операція, тобто з їхнього боку, вона би забрала занадто багато зусиль, витрат і жертв особового складу з їхньої сторони для того, щоб людина в здоровому глузді її розпочинала цю операцію. Тому що, по-перше, маріупольський плацдарм укріплювався вже понад півроку. Концентрація військ велика. Тобто є засоби і сили для відбиття атаки із моря, із суші. І тому, можливо, якось політичним шляхом вони будуть спекулювати на цьому плацдармі, але вже це не армійська тактика, це більш треба політикам розбиратися. Зрозуміло. Які ділянки є найнебезпечніші, до прикладу, на Луганському напрямку? Де зараз найгарячіше, скажімо так? Це, звичайно, Станиця Луганська, місто Щастя, Кримське, Трьохізбанка, фактично ті самі ділянки, які були і літом. Це позиції, це основні населені пункти по лінії розмежування, яка проходить по Сіверському Донцю. Тобто там постійно йдуть обстріли. Яким чином місцеве населення діє? Чи це за межами місцевого населення, життя місцевого населення? Позиції Збройні Сили України діють по тому принципу, ми не ховаємося за мирних мешканців. Навпаки, ми закриваємо їх. У росіян інша тактика і у їхніх поплічників. Тобто громадян таких проблем безпосередньо у громадян з обстрілами немає наразі. Ми стоїмо ближче до агресора, так? Буває, звичайно, що особливо, якщо вони застосовують артилерію, міномети, або місцеві мешканці, ви казали про диверсійні групи, то
Диверсанти ставлять міни з таким розрахунком, щоб підривалися на них не лише військові, а навпаки, для того, щоб і мирні калічились. Це викличе збурення місцевого населення і може викликати певну протестну хвилю. На початку війни ми говорили про місцеве населення, інколи дуже часто нерозуміння з боку місцевого населення. Вже через рік ми говорили про більшу лояльність місцевих мешканців, навіть допомогу військовим. Якою є зараз ситуація? Ви знаєте, що люди думаючи, люди мислячи і здатні до аналізу, давно вже зробили свої висновки. Як так, але як відсоток ті, таких людей збільшується? Живуть на територіях підконтрольних України, так і тих, які зараз проживають на території цих фейкових республік, але не мають можливості звідти забратися. Я от наведу приклад, їхав сюди з жінкою, яка виїхала з Донецька. Вона їхала на територію підконтрольної України для того, щоб її дитина могла почуватися в спокій. У неї дочки 2 роки. Вона везла її в Київ до сестри. Вона каже, ну, по-перше, неможливо жити, тому що страшно. По-друге, економічна ситуація настільки виснажила місцеве населення, що навіть тільки економічний фактор спонукає їх до того, щоб повернутися в Україну. А якщо вже іти до політики державотворення, то люди прекрасно відчули різницю між життям в Україні, як нормальне, стабільне суспільство, нормальна держава, і життям в якомусь фейковому утворенні, де нема закону, де нема людських умов. Це розуміють там одиниці, там 40% населення, 20-50% за вашими відчуттями? Ну, за моїми даними і спостереженнями, що це вже почали розуміти значно більше людей, ніж це було на початку. Тобто 40-50, можливо, відсотків від тих, хто зараз там мешкає. Повертаємось знову до наших хлопців, які там боронять країну, з забезпеченням. Це чи все цього достатньо? І як зараз відбувається? Тому що зараз, ну, як на мене, протихла інформація про волонтерські рухи, тим паче зараз з тими переслідуваннями волонтерів. Наскільки зменшилась кількість бажаючих на волонтерській основі допомогти нашим військовим? Ну, ви знаєте, волонтери продовжують їздити, продовжують допомагати. Я, принаймні, був свідками декількох приїздів волонтерів на передові позиції. Їх завжди чекають, радо приймають наші Збройні Сили. Стосовно армійської логістики, ну, ми можемо лише перехреститися і сказати, що нарешті щось почало діяти в державі, і такого, щоб от заїжджав на склади, які знаходяться в місті Артемівську, вони постачають одяг, речі, продукти харчування навколишні військові частини. Буквально при мені заїжджали фури з заводів виробників, які привозили теплі речі, фури взуття, і тут же приїжджали представники військових частин, офіцери, логісти, які виписували по накладних, кому що треба, получали для своїх солдат та офіцерів теплий одяг. Тобто в цьому керунку робота йде? Населення... Я не скажу, що все вже так аж ідеально, але вже такого критичної ситуації критичної немає. Маси вже нема в цьому. Яка зараз кількість, щоб ми зрозуміли, військових, зокрема Збройних сил, чи загалом військових, якщо охарактеризувати, зараз на сході знаходиться? Ну, якщо у нас Збройні сили збільшились майже вдвічі у порівнянні з армією часів Януковича, так, 180 тисяч ми стали, 280 тисяч, ну і, скажімо так, створена групировка, угрупування військ для того, щоб утримувати і виконувати бойові завдання по всій лінії розмежування, і в тому числі, щоб у нас не були оголені тили і ділянки кордонів, які межують особливо з країною-агресором. От, там також потрібно тримати бойові навчені частини для того, щоб і місцеве населення, і ми всі почували себе спокійно. Що ви можете сказати таку загальну на підсумок фразу для наших хлопців, які зараз там, і з'єднуючу, об'єднуючу фразу, і для людей, які тут, ну, сподіваємось, вболівають, сподіваємось, підтримують? Я хочу сказати, хлопці, за нас тут моляться, в нас вірять, і ми мусимо виконати свій обов'язок, який на нас покладений, совістю, людьми і державою. А людям хочу сказати, просто вірте в нас і моліться за нас, а ми все зробимо. Буде мир і перемога буде за нами.
Дякую, пане Володимир, за участь в програмі і більше дякую за ту роботу, яку ви робите. Зі свого боку, нагадаю, Володимир Скоростецький, офіцер регіонального медіа-центру Збройних сил України, який нещодавно повернувся з зони АТО, трішки з нами поділився своїми розмірковуваннями і роз'ясненнями ситуації, яка зараз відбувається на Сході. Наразі кажемо до зустрічі. Це програма «Час діяти», телеканал НТА. Я Оксана Гнатишина.